Святому Духові, і не повсякчас, і на віки вічні, амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, сильне очі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні, амінь. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Сказання перше. Ісуса засуджують на смерть. Читаємо Євангелія від Марка. Раніше гірше кричали. Розіб'ю його. І породжували нашу безпорадність і розпач. А система, завдяки нашій пасивності, розросталася, збільшувалася, проникала в усі щілини українського життя. Вони не сприймали прилюдомства. Тому коли сини і доньки України, Бачанський Ігор, Блек Іван, Бон Володимир, Бондарев Сергій, мали нас також за героїв, які загинули на сході України. Федір Балух. Це трагічна історія. Групу було майже знищено на ніч з 27 на 28 серпня 2014 року на ділянці дороги Новозарівка-Бойкове. Федір Калманович вижив та зміг вийти з оточення, після чого його було доправлено до міста Щастя, де він служив механіком водій на броньованому тягачі БТС-5, що використовував для евакуації пошкодженої важкої техніки. Це був життєрадісний, позитивний та емоційний чоловік з хвилями колосальної енергії, справжня душа компанії, відкритий та чесний до людей. Усе переносив з гумором та через жарти. Дуже любив розповідати про свою сім'ю, грати в шахи. Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зняли з нього багрянку.
одяницю і одягли його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття. У страстях Христа ненависть несамовито взяла гору. Це наша ненависть. Ненависть всіх людей. Повсякчас і на віки вічні. Амінь.